The Beatles, Pink Floyd, Led Zeppelin та інші культові світові гурти. У Харківському театрі опери та балету готують прем'єру. У виконанні симфонічного оркестру, хору та солістів «Схід опера» пролунають найпопулярніші рок-хіти. Солістка «Схід опери» Вікторія Житкова виконує пісню «Крі» британського групи Radiohead. Розповідає, вперше за 10 років у театрі співатиме у такому жанрі. Це такий свого роду експеримент, в якому ми приймаємо участь. Це дуже цікавий проєкт. І це нова віха, де ми маємо участь. Диригент театру Сергій Гаркуша більше півроку працював над аранжуванням для концерту. Зазначає, головна унікальність в тому, що в рок-хітах не буде лунати жодного електронного інструмента. Тож глядачі зможуть почути нове звучання відомих пісень. На концерті публіка навіть місцями, моментами буде задавати собі питання. Цікаво, а власне це рок-музика чи це академічна музика? І навпаки. Тому що деякі з творів, наприклад, стилізовані там під необарокко. Деякі з творів стилізовані під саме академічну манеру виконання. У театрі зазначають, що цей концерт – початок великого проєкту. У майбутньому планують зробити виставу із номерами балету та яскравими декораціями. Спочатку хотіли зробити таку освітянську програму. І з приводу того, що ми хотіли замислювати глядача про питання, що є класика. Тому що коли питаєш, там Моцарт класика, ну кажеш класика, а там Бітлз класика, класика. Концерт відбудеться цієї п'ятниці, 26 лютого. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».